Одна з перших у черзі на щеплення – Віра Межуєва. Каже, до Запоріжжя приїхала з Бердянська 27 серпня. На тимчасово окупованій території вакцин від COVID-19 не було. Це третє щеплення, і в мене вже в червні вийшов термін. Попередньо я щепилася Модерною, чекала там Бердянську Модерну, перша, друга, а зараз буде Pfizer. Якщо є така можливість, краще обезпечити себе цими щепленнями. Я за щеплення і четверту буду робити. Пропустила термін третьої бустерної дози і переселенка з Чернігівки Бердянського району Надія Паніна. Вторую прививку я робила вже під час війни. Ось. І якраз срок підійшов, і я побачила оголошення і вирішила зробити бустерну дозу. А другу де робила? В якій установі? В Чернігівці ще. Щоб зробити вакцинацію, переселенцям необхідно мати будь-який документ, що посвідчує особу, каже головна лікарка Чернігівської центральної районної лікарні Бердянського району Тетяна Машировська. Це може бути паспорт чи довідка ВПО або ж водійські права. У кого перша доза, у кого бустерна доза, в основному це бустерна третя. Частина людей, ті, що прийшли, вони поїхали в центр ПМСД номер 10 і там вакцинувалися. Без попереднього запису, без перезаключення декларації, без проблем. А зараз ми спостерігаємо зростання чергової хвилі на ковід. Ми намагаємось і проводити вакцинацію наших мешканців. Заздалегідь ми попереджаємо, у нас створено телеграм-канал, в якому ми оперативно інформуємо про всі події, які відбуваються в інформаційно-ресурсному центрі. І в тому числі на даному етапі мова йде про вакцинацію. Вакцинуватись можуть переселенці Бердянського району. Протягом дня щеплення від COVID-19 зробили 80 переселенців. В інформаційно-ресурсному центрі були в наявності дві вакцини від COVID-19 – Pfizer та CoronaVac. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.